Сьогодні у програмі «Факт». Олімпійський день, як його провели у Чернігові. Зустріч із мером, які запитання ставили чернігівці. Нова амбулаторія, де прийматимуть городян. Традиційне свято спорту «Всеукраїнський олімпійський день» зібрав у Центральному парку культури та відпочинку вихованців спортивних шкіл з різноманітних видів спорту. Зовсім юні спортсмени-початківці, дітлахи з пришкільних таборів, любителі здорового способу життя та олімпійські чемпіони, призери, тріумфатори світових і європейських першостей. Ірина Варвинець – відома чернігівська біатлоністка, учасниця Олімпійських ігор 2018 у корейському Пхьончхані. Розповіла, яку почесну місію виконуватиме. Я буду виносити олімпійський флаг. Спорт, він все-таки закаляє, він придає сили і... Ну, даже в обычной жизни, потом уже в каких-то таких сложных ситуациях, нестандартных, намного легче решаются разные проблемы. Олімпійський день проводиться щорічно майже у 200 країнах світу. Ця чудова традиція приурочена до дня заснування Міжнародного олімпійського комітету. Свято спорту, і воно проводиться з такою метою, щоб дійсно мешканці міста, особливо молодь, узнала про олімпійський рух в місті Чернігові. Є відділення Національного олімпійського комітету Чернігівської області. Досить успішно працює, воно було визнане найкращим відділенням минулого року. Діти, які прийдуть сьогодні або побачать це в новинах, будуть розуміти, що є різноманітні види спорту, і вони можуть мати змогу займатися тим чи іншим видом спорту. Розпочався захід урочистим марш-парадом, винесенням державного прапора України та прапора НОК України. На адресу учасників Олімпійського дня прозвучали вітання від президента Національного олімпійського комітету України, Героя України Сергія Бубки. Потім всі бажаючі виконали олімпійську розминку. Кожен з присутніх захоплено розповідав про свій вид спорту та переконував кожного, що це не просто захоплення, а дійсно спосіб життя. Веду активний образ життя, хочу бути великим, як мій брат. Тхе-кван-до – це корейський вид спорту, олімпійський вид спорту. Розшифровується так, як тхек – удар рукою, квон – удар ногою і до – путь познання. В першу чергу для себе, щоб тримати себе в формі, бути здоровим, спортивним і просто для удовольствия. Дзюдоїсти, тхеквондисти, веслувальники, футболісти, кого тут тільки немає. На традиційний легкоатлетичний забіг зібралися спортсмени усіх категорій рангів, а наша знімальна група також вирішила долучитися до святкування Олімпійського дня. Спортсмени підготували показові виступи, а на команди пришкільних таборів чекали спортивно-розважальні змагання, веселі старти. Усі бажаючі мали можливість поспілкуватися з відомими особистостями, взяти автограф та зробити пам'ятне фото. На завершення свята присутні отримали солодкі смаколики від відділення НОК України в Чернігівській області. 6 червня чернігівський міський голова зустрівся з мешканцями вулиці Захисників України у дворі будинку 13Б. Більшість питань стосувалося благоустрою двору, зокрема території біля під'їздів. Мовляв, коли дощ або тане сніг, тут стоять калюжі. Людям ходити не можна, тому що море стоїть. А ходять дитячий садок, школу, сільпо і по воді. Мер міста зауважив, Чернігові біля будинків ніяких ремонтів не проводилося дуже давно. Тож зробити все і відразу фізично неможливо. Оскільки в Чернігові наразі приблизно 1,5 мільйона метрів квадратних міждворового простору. Коштів в бюджеті на це не вистачає. В цьому році планують зробити хоча б невелику частину, і роботи вже проводяться. По адресній програмі у нас на наступний рік Одинцова-1, Рокоссовська-4, Рокоссовська-6. Тобто ми переходимо на чітну сторону Рокоссовського і будемо старатися максимально здесь захватити об'єм роботи. Максимально. Ну, скільки це в метражі, це, я думаю, що якщо ми будемо, там, допустимо, наступний рік поставимо таку цифру, там, 40 тисяч метрів, на Рокоссовського ми будемо старатися, там, це буде 15-17 тисяч метрів. У цьому мікрорайоні є чимало аварійних дерев, люди бояться, що від пориву вітру вони просто впадуть та можуть наробити біди.
Провода запутаны в деревьях, постоянно обрывы электричества. Во-вторых, деревья лежат, я вам могу даже показать, вот 11-й дом, у нас окна, там просто деревья лежат на окнах, и когда дует ветер, там лупашит в окна, и стекла дрожат. Якщо для одних зелені насадження – це проблема, для інших – навпаки. Цей чоловік скаржиться, що Чернігів, мовляв, не такий зелений, як раніше. Нарікає, старі насадження прибираються, а нових немає. Скоро у нас буде пустиня, тому що газ дорожає, топиться всі дровами. І а де дрова брати? По дворах. По результатам прошлого года мы вырезали, ну я сейчас там точную цифру не скажу, 1500 деревьев. Они действительно были аварийные, и вот ваши соседи и сегодня на этой встрече обращаются, чтобы мы провели работы как можно быстрее и удалили аварийно опасные деревья. А опять-таки по результатам прошлого года мы высадили больше 2023 деревьев. Дехто із мешканців погодився самостійно посадити нові дерева, тож КП «Зеленбуд» надасть їм таку можливість. Саджанці завезуть. Наступна проблема, яка турбує місцевих жителів – старе обладнання на стадіоні 30-ї школи, що знаходиться неподалік. Там тренажеры. Они были построены благодійною організацією какой-то, они ни у кого на балансе не состоят, но они в очень плачевном состоянии. Дети разбивают головы постоянно. Их просто хотя бы убрать. Планируем этот проект на следующий год. Вот для вашего понимания, только один проект вот по этому стадиону это порядка 8 миллионов гривен. Я видела проект этот. Было бы, конечно, неплохо, это только не, это головы не две копейки. Бьются каждый день. Это не 2 копейки, это 8 миллионов гривен. Он будет все-таки, да, стадион у нас? Ну, даст Бог. Только вопрос финансирования. Вот у меня желание есть, только вопрос денег. Мне не хватает денег. Всім не хватає. Ну, все, що, ну, чесно, я говорю відкровенно. І знову про освіту. Батьки школярів не розуміють, чому дітям у школі не видають підручники англійської мови за 5 клас, а вони мають самі їх купувати. Віра Казимір, заступник начальника управління освіти міської ради, пояснила, що літературою всі школи забезпечені. Та якщо є бажання вивчати предмет іншого автора, ніхто не заперечує. Можливо, це підручники Вірджинії Еванс, ті, які видаються у Великобританії, це рішенням батьківського комітету, якщо голосують батьки, вони це збирають, вони цим всі підручники видаються на клас. Якщо бажання немає займатися по цьому підручнику, то обирають батьківським комітетом інший. Побутових питань також вистачало. У будинку номер 10 стара гнила каналізація, бідкаються люди. Тому у квартирі стоїть нестерпний сморід та вогкість. Сегодня у нас даже 0,5% денег нету на замену коммуникаций. По моим оценкам, замена всех коммуникаций, а это фекалийные канализации, это водопроводные, магистральные трубы, придомовые. Я не говорю за домовые сети, а их тоже надо все менять. Городские – это где-то порядок 30-40 миллиардов гривен. Люди попросили прибрати кіоск, а точніше перенести його на кілька метрів. Кажуть, через нього оперативні служби не можуть під'їхати до під'їздів. К нам приїхала скорая, чоловіку було плохо, не змогла заїхати нова скорая. Водитель три рази питався, дергався, машина широка, габаритна, він на скорую не зможе. Пожарна не заїде. З тої сторони вкопане колесо. Ну, колесо можна викопати, але там теж вулиця настільки узка, що заїхати теж габаритна машина во двор не зможе. Його перенести буквально на 2 метри ближче к остановке. Все. Ситуацію пообіцяли виправити. Та мешканці не тільки скаржилися, а й висловлювали подяку тим, хто цього заслуговує. Я би хотів вас попросити, це як-то вирішити можна, я так думаю, поблагодарити, ну, не поблагодарити, виписати, мабуть, премію, там, да, можна ж так зробити, виписати премію нашої уборщиці, Федоровна, я знаю отчество Федоровна, вот, то есть, чоловік настільки добросовісно відноситься до своєї роботи, я би хотів, щоб, да, як-то це все діло заметили. Все, випишемо премію. Містяни подякували і меру за те, що Чернігів почав нарешті відроджуватися. Місто стає кращим в Україні. Організація «Єдина родина Чернігівщини» відреагувала на скандал у столиці, де на Михайлівській площі біля стели пам'яті загиблих воїнів АТО встановили сміттєві баки та біотуалети. Ми, не задумуючись, виїхали туди. Я виїхав, Світлана Харитонова, дружина героя, приїхали в Київ і зробили там відеозвернення.
Також там з громадською організацією було рішення прийнято 7 числа зустрітися з Київською міською адміністрацією і їм виставити вимоги, 16 вимог, щоб вони виконали, щоб це було дійсно вшанування пам'яті героїв України. КМДА на диво швидко відреагувала на вимоги активістів і вже встановила на площі шлагбаум і лавки для відвідувачів меморіального комплексу. Амбулаторію сімейних лікарів поліклініки міської лікарні номер 2, яка почала нещодавно працювати у Чернігові, відвідав міський голова Владислав Атрошенко. Тут прийом терапевтів буде, так? Терапевт, тут педіатр, там терапевт. Тут педіатр. Два педіатра буде. Медичний заклад розташований в районі 5 кутів за адресою провулок 1 травня 3А на другому поверсі. Для проведення капітального ремонту приміщень цієї будівлі з міського бюджету були виділені кошти у сумі 1 870 000 гривень. Амбулаторія обслуговуватиме як дорослих, так і дітей. Для покращення надання медичної допомоги перший крок – це наближення цієї медичної допомоги до хворого. І от ми тут розміщаємо, це у нас сімейна амбулаторія. Сюди прийшло 6 лікарів сімейних і 2 педіатра. І обслуговують вони те населення, яке знаходиться от навколо, тобто десь в півкілометра відстані. Разом з лікарями сюди перейдуть і пацієнти, які раніше підписали з ними декларації. Оскільки амбулаторія призначена виключно для надання первинної медичної допомоги, облаштована вона доволі просто. Кабінети лікарів, денний стаціонар на двоє ліжок, приміщення для процедур, електрокардіограм тощо. Лікарі розраховують, що зможуть обслуговувати до 12,5 тисяч пацієнтів. Причому завдяки телефонному запису без черг. Це прийом лікаря. Скерування пацієнта на вторинний рівень, все те, що треба, всі довідки, лікарняні листи, те, з чим не потрібно звертатися до більш таких спеціалістів, вузьких спеціалістів. Поки що амбулаторія працює не на повну потужність. Незабаром для неї мають придбати комп'ютери, щоб мати змогу записувати пацієнтів до електронної черги. Більше 4 тисяч мешканців цього району вже підписали декларації з лікарями амбулаторії. Дивіться далі у програмі. Електронний квиток. Як змінилися правила користування тролейбусами? Літній відпочинок. Чи подобається дітям у пришкільних таборах? Нові правила користування міським електричним транспортом прийняті у Чернігові. Їх затвердили на засіданні виконкому 7 червня. Там передбачено введення електронних квитків у громадському транспорті. Це черговий крок у напрямку впровадження автоматизованої системи оплати проїзду пасажирами. Ми ввели туди поняття електронного квитка, оскільки зараз розпочато процес впровадження електронного квитка у тролейбусах міста Чернігова. Є у кондукторів валідатори ручні поки що. Це перший етап впровадження. Поки що пасажири звикають, кондуктори звикають. Далі вже будуть розроблятись тарифні плани різні для разової поїздки і для картки. Нагадаємо, у грудні минулого року відбувся конкурс з визначення суб'єкта господарювання для виконання функцій оператора автоматизованої системи оплати проїзду в електротранспорті. Наразі реалізується наступний етап, який має змінити діючу систему розрахунку на сучасну та модернізовану. Затверджені правила визначають права та обов'язки пасажирів, також регулюють порядок проїзду і його оплату. Варіанти проїзних документів розглядають як електронні, так і паперові. Квитки продаватимуть та поповнюватимуть у терміналах та в торговельній мережі. Розглядається 4 види тарифних планів – разовий, електронний, місячний проїзний та пільговий. Мета – розповсюдити на весь громадський транспорт електронний квиток, щоб у нас був порядок, щоб ми могли порахувати пасажирів. Це для нас зручно. Для пасажира це можливість, наприклад, пересісти з одного виду транспорту на інший, з тролейбуса на автобус чи з автобуса на автобус, розрахуватись карткою своєю приватною. Також це буде можливість така у перспективі. І планується тариф, який буде на картці, зробити трохи нижчим,
ніж разова поїздка. Вартість проїзду за додатковим тарифним планом визначається рішенням виконавчого комітету Чернігівської міської ради. Перелік пільгових категорій громадян та сфера використання проїзних документів з пільговим тарифним планом встановлюється чинним законодавством України та Чернігівською міською радою. Особи, які мають право на пільговий проїзд, отримають відповідні проїзні документи в уповноважених органах. Поривів на мережах водопроводу та каналізації за зимовий період у Чернігові трапляється чимало. До того ж, з весни КП «Чернігівводоканал» розпочало планові ремонти мереж. Але через завантаження дорожньо-ремонтних підприємств асфальтувати вже відновлені ділянки трубопроводів просто нема кому. От і стоять незаасфальтовані латки, засипані щебнем, як на вулицях міста, так і на прибудинкових територіях. В очікуванні, поки у ремонтників нарешті з'явиться вікно. Аби прискорити процес, у водоканалі шукають шлях самостійного асфальтування місць проведення робіт. Як з'ясувалося, і фахівці, і техніка для цього є, не вистачає лише асфальтового катка. Без нього належної якості робіт не отримати, кажуть фахівці. Продемонструвати на практиці можливості сучасної дорожньої техніки взялася одна з українських компаній. Ширина вальца у нас йде 1,20 м, це дозволяє брати великий. І так само є собачий ход, це зміщення вальца в одну сторону, і він захватить уже у нас десь 1,50 м. Заход. Если как-то делать тротуары, он будет нам захватывать полностью за один заход это все брать. Преимущество этих катков, у них 95 литров топлива, его надо меньше заправлять по сравнению с конкурентами. То же самое и на воду, 215 литров бак. Каток британського виробництва вирізняється невеликими габаритами і призначений в першу чергу для роботи на невеликих ділянках та у дворах. До того ж, він наче зроблений з двох половинок і від того доволі маневрений. Для тесту обрали дві ділянки біля будинку на проспекті Перемоги, де водоканал проводив аварійні роботи. Перше впечатлення хороше. Ми посиділи на цій техніці. Бачимо її в роботі. Дійсно, для тих об'ємів, які ми розкапуємо, десь квадратів від 10 до 20, це самий оптимальний варіант. Питання про виділення коштів на придбання катка, а це понад 1 мільйон гривень, залишається відкритим. Чернігівводоканал сподівається на допомогу міської ради, адже благоустрій території – загальноміська справа. Далі черга за тендером. 7 червня на засіданні виконавчого комітету Чернігівської міської ради прийнято рішення про перекриття руху автотранспорту на перехресті вулиць Олександра Молодшого та вулиці Шевченка з 11 до 25 червня включно. Тут проводитимуть аварійний ремонт самопливного каналізаційного колектору діаметром 600 мм. Роботи розпочато 30 травня і закінчити їх планують за 2 місяці. Також буде замінена ділянка аварійного колектору по вулиці Олександра Молодшого – в тому числі прокладені нові труби під вулицею Шевченка в районі перехрестя з вулицею Молодшого до тротуару з парного боку вулиці Шевченка. Підрядник планує виконати роботи з 12 по 16 червня, якщо не завадить погода. На час перекриття перехрестя в маршрутну мережу громадського транспорту внесуть зміни. До річниці пам'яті нашого земляка-художника Олександра Білозора в обласному художньому музеї відкрилась виставка «Глибоке занурення в мистецтво». В експозиції представлено 43 картини, написані у різні періоди життя. Славу за межами України художнику принесла велика серія підводних творів. Понад 100 робіт Олександр Білозор написав у Чорному та Червоному морях, у Тихому океані, занурюючись на різні глибини. Побувавши під водою, починаєш мислити по-іншому, говорив художник. Більше всього йому подобалося, це коли ми їздили на Карибські острови, вот, і ярка, красочна природа, яка там, це те, що вот, о чому він дуже часто вспоминал і говорив, що хотів би туди повернутися. Час для написання картини був обмежений. Він залежав від об'єму кисню у балоні для дайвінгу. За цей короткий період часу він підіймався на поверхність вже практично з готовою роботою. І плюс він завжди розказував про те, що під водою цвіта виглядять совершенно по-другому. І то, як воспринимается цвет, нужно только догадываться, как это на самом деле. И это особое искусство сделать так, чтобы при выходе на поверхность оно все-таки выглядело
согласно оригіналу, як воно є. Картину «Ельміна» художник написав на максимальній глибині 26 метрів. І вона увійшла до книги рекордів Гіннеса. І ще два рекорди він має, які зафіксовані в книзі рекордів України. Саме за свої підводні живописні роботи. І хоча Чернігів дуже далекий від морів і океанів, але ми пишаємося, що наш земляк Олександр Білозор є першим і на сьогоднішній день єдиним професійним художником, який створював картини на морських глибинах. Глибоке занурення в мистецтво – це перша персональна виставка Олександра Білозора в рідному місті. Тут можна побачити роботи, виконані у різних жанрах і техніках. Зокрема, портрет доньки Ярослави, краєвиди Чернігова та України, роботи на дереві тощо. Твори демонструють широкий діапазон пошуків художника. Канікули, а вони у школі. З гарним настроєм дітлахи початкових класів йдуть до освітнього закладу. А все тому, що з 1 червня у Чернігові запрацювали 35 пришкільних таборів. Малеча перебуває там безкоштовно. Батькам потрібно платити тільки за екскурсію та триразове харчування. А у дітей, які мають пільги, є свої привілеї. З великим задоволенням малеча йде до табору, бо знає, що там її чекають друзі, розваги та повчальні уроки. Мені дуже подобається в таборі, тому що тут багато моїх друзів. У нас багато часу, щоб ми могли пограти і малювати, вирізати, аплікації робити. Тут дуже весело. Тут все цікаве, тут багато друзів. Ми можемо всі пограти друг з другом, а не сидіти перед телевізором. Мені подобається, тут багато вільного часу. Мені подобається, тому що тут весело, тому що тут багато друзів. Так як батьки на роботі, то перебування дитини в шкільному таборі – це самий оптимальний варіант. Тому що дітки і вони зайняті чимось, і граються, і екскурсії в нас. Жоден табір не може обійтися без свого гасла, тож діти завзято його розповідають. В небі ясне сонечко, заглядай віконечко, а ми його промінчики любимо їсти млинчики. У спеціалізованих школах з поглибленим вивченням іноземних мов, а їх у Чернігові 9, відкрилися мовні табори. Там діти будуть спілкуватися з носієм мови, складати різні головоломки та просто гратися. Тож у малечі майже немає вільної хвилинки. На кожен день складений графік відвідування того чи іншого заходу, відвідування всіх тих заходів, які проводять в нас в місті. Ну і, звичайно, тиха година – це відпочинок. Батьки із задоволенням віддають своїх дітей у пришкільний табір. Вони кажуть, що це дуже зручно, адже поки ти на роботі, дитина під наглядом і не сидить вдома перед комп'ютером. А дітлахам настільки подобається, що інколи вони навіть не хочуть йти додому. Дитина завжди зайнята, в неї є мовні години, це англійська мова, кожного дня, де вони співають, стрибають, якісь там приказки вивчають, віршики і так далі. Ну, зі своїми вчителями англійської мови. Тут можна займатися англійською. Кудись ходити в цікаве місце. Тут діти можуть гарно відпочити та більш здружитися зі своїми однокласниками, адже вони працюють у командах. Пришкільний табір працюватиме до 20 червня. У вихідні у Чернігові стартує новий культурно-просвітницький проект «Час». Організатори, а це управління культури міської ради, разом з волонтерами обіцяють, що суботи і щонеділі у сквері імені Хмельницького – активне життя. Містяни знайдуть щось цікаве для себе і своїх дітей з 16 до 20. Щосуботи, починаючи з 19, у сквері звучатиме музика. Один тиждень – сальса-фестиваль. І вуличні танці біля пам'ятника. Другий – гратиме оркестр на майданчику біля фонтану. І 9 червня на нас чекає саме сальса-фестиваль. Прийти на танц-майданчик просто неба може кожен. Танцювати навчать. Гарний романтичний настрій і хороший вечір забезпечать.
8 червня у Чернігові Всеукраїнський олімпійський день зібрав у Центральному парку культури та відпочинку вихованців спортивних шкіл. Дітлахи мали змогу провести час і попрактикуватися разом зі спортсменами-олімпійцями. Спорт, він все-таки закаляє, він придає сили і... Ну, даже в обычной жизни, потом уже в каких-то таких сложных ситуациях, нестандартных, намного легче рішаються різні проблеми. Мешканці вулиці Захисників України зустрілися з міським головою і поставили йому ряд нагальних запитань, більшість з яких стосувалася благоустрою прибудинкових територій. Провода запутані в деревьях, постійно обриви електричества. Во-вторых, деревья лежат, я вам могу даже показать, вот 11-й дом, у нас окна. Там просто деревья лежат на окнах, и когда дует ветер, там лупашит в окна, и стекла дрожат. У Чернігові запрацювала нова амбулаторія за адресою провулок 1 травня 3А. Прийматимуть там і дорослих, і дітей. 35 пришкільних таборів відвідують чернігівські школярі. Жоден день не обходиться без розваг та корисних уроків. Мені дуже подобається в таборі, тому що тут багато моїх друзів. У нас багато часу, щоб ми могли пограти і малювати. Нові правила користування міським електричним транспортом прийняті у Чернігові. Це пов'язано із впровадженням системи електронних квитків. Є у кондукторів валідатори ручні поки що. Це перший етап впровадження. Перехрестя вулиць Олександра Молодшого та Шевченка перекриють з 11 до 25 червня включно. Тут ремонтуватимуть колектор.